Це директорка 6-ї Кропивницької школи показує наказ про відсторонення від роботи одного працівника школи. В понеділок зранку ми видали наказ про відсторонення від роботи на період карантину або до моменту надання відповідного документу про вакцинацію або про протипокази. Так само працівник ознайомлений з цим наказом і сьогодні знаходиться вже вдома, не приступив до роботи. Ось таке попередження працівник отримав у п'ятницю. В закладі працює 123 працівника, четверо із них мають довідки про те, що у них є протипокази, вони допущені до роботи, але не вакциновані. Підтвердження про вакцинацію працівників школи зберігаються в ось цій папці, показує директорка. Це можуть бути підтвердження як довідка від лікаря, яка надається з лікарні від сімейного лікаря. Це можуть бути міжнародні чи наші національні сертифікати про вакцинацію, або у крайньому випадку це може бути ось така роздруківочка з дії. Ми знаємо, що зараз не так легко попасти на прийом до сімейного лікаря, враховуючи такий ажіотаж. І ми скануємо цей код, і якщо бачимо, що в дії відтворюється цей сертифікат, то приймаємо ось такі документи. Вчителька інформатики Алевтина Залевська говорить, довго не наважувалася щепитись від коронавірусу. Зробила це минулої суботи. Я все мала надію, що ситуація якось зміниться, не буде це обов'язковим саме в такий поставлений термін. Але коли були поставлені умови відсторонення від роботи, прийшлося це збросити і в суботу зрання йти це зробити, бо не було просто іншого виходу. Зараз я почуваю себе нормально. За словами Лариси Костенко, сьогодні у Кропивницькому відсторонили від роботи 56 працівників закладів освіти. Це в 17 загальноосвітніх закладах 36 осіб, в 11 закладах дошкільної освіти 17 осіб і 3 особи в одному позашкільному навчальному закладі. Додає, для повернення на роботу відсторонені мають зробити першу дозу вакцини і принести довідку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.